Благоустроїти будинок, двір, район та все місто. Зробити умови життя комфортнішими. За підтримки громадської сили у Дніпрі тривають масові толоки. Цими вихідними численні суботники провели по всьому місту. У дворах комплексно наводили лад. Прибирали сміття, висаджували дерева, упорядковували дитячі спортивні майданчики та прибудинкові території. Все ради дітей, щоб було красотіше. Спасибо громадській силі. Від людей ініціатива, від громадської сили повна підтримка та забезпечення. З власного фонду громадська сила фінансує людям інструменти, техніку та допомагає у проведенні робіт. Громадська сила улучшує город і увеличить якість життя людей. Ініціативних мешканців по всіх районах Дніпра громадська сила завжди підтримує. По нашій ініціативі ремонти в під'їздах, остеклення ближніх домів, а також благоустройство прилегаючої території. Створювати комфорт і розвивати місто, допомагати містянам у розв'язанні нагальних проблем і об'єднувати людей навколо гідних ініціатив. Такі проєкти громадська сила реалізує у Дніпрі вже багато років. Ідеологія партії громадської сили – це созидання. Ми створені для того, щоб допомагати нашому місту. Ми партія міста. Ми вже 12 років входимо во двори з рішенням тих проблем, які накопились у горожан. Тех проблем, на которые или не хватает силы, или на которых не обращает внимания городская власть. И нам нравится помогать, нам нравится видеть, как благоустраиваются дворы, как меняется город. Та результат багато в чому залежить і від самих мешканців. Успіх гарантований, якщо містяни і самі забажають, що змінювати у власних дворах. Впевнений Загід Краснов. Люди повинні розуміти, коли ми говоримо о нашем городе, о нашей стране, о наших дворах мы говорим о себе. Мы говорим о наших детях, о будущем наших детей. Поэтому относиться к этому вопросу, типа я заплатил налоги и буду сидеть дома спокойно, пусть кто-то делает, а если не делает, то это меня не касается, нельзя. Нужно требовать, нужно выполнять, нужно самим тоже что-то делать.